Тетяна Чернікова поховала свого чоловіка у серпні минулого року. Розповідає, смертельне поранення Сергій отримав під Волновахою. У травні місяці після бою він отримав контузію. Повідомив мені про це в телефонному режимі. Для мене це було трошки, не трошки, а дуже страшно, переживали. Але він приїхав, пробув із нами місяць. І знову вже 11 липня він відправився із хлопцями знову на передову. Це був Донецький напрямок. І під Волновахою, село Володимирівка. Там його застала, скажімо так, ворожа пуля, куля. Сергій служив у миротворчих військах в АТО і був одним із перших, хто рушив на схід боронити суверенну Україну після повномасштабного вторгнення. Вдома, крім дружини, на нього чекали донька та син. Розповідають, яким запам'ятали батька. Чуйний, добрий, високий, чудовий, веселий, сміливий, сильний. Сильно пишаюсь, тому що не кожен зможе піти на війну. На власне житло сім'я Чернікових збирала кошти давно, адже доводилось тіснитись у двокімнатній квартирі разом з тещею. Коли Сергій загинув, зовсім втратила всі мрії про свою квартиру, але сьогодні відчиняє саме її. Нашу нову квартиру, в якій згодом ми будемо проживати. Цю квартиру Яні та її дітям подарував один із забудовників міста. Він здав у експлуатацію свій будинок. На радощах одну з квартир вирішив подарувати місту. Того дня на прийом у міськраду якраз і прийшла Яна. Він безкорисно сьогодні передав сертифікат на житло сім'ї військовослужбовців. У нас є певні зобов'язання, і нам давали такі зобов'язання забудовники, де вони там брали в оренду житло, і відповідно у нас зараз десь 4 є квартири. У мерії сподіваються, що приклад наслідує кожен забудовник Ужгорода і подарує бодай одну квартиру родині, в якій голова сім'ї віддав своє життя заради спокою та миру у всій країні.